У Кримінальний кодекс України ввели новий термін. Із 11 січня 2019 року слід розмежувати поняття «зґвалтування» та «сексуальне домагання». Зараз існує лише загальне визначення останнього поняття. Детальніше розтлумачити зможуть лише тоді, коли закон набере чинності та з'явиться реальні справи. Такі зміни у законодавстві – це частина ратифікації Конвенції Ради Європи. Таким чином, Україна стала 11-ю країною Європи, де статеві відносини без згоди обох партнерів є зґвалтуванням або сексуальним насильством. Зараз у нас є загальне поняття зґвалтування. Це дії сексуального характеру, пов'язані із проникненням до тіла людини вагінальним, анальним або оральним, на які людина, потерпіла особа, не давала згоди. За 153 Кримінального кодексу статтею з'явилося поняття сексуальне насильство. Це є дії сексуального характеру, не пов'язані із проникненням у тіло людини, але на які людина, потерпіла особа, не давала своєї згоди. Згода є, зрозуміти дуже легко. Можна, по-перше, просто про це запитати. І я вважаю, що це, найбільш вихід із цієї ситуації, найбільш прийнятний.